Що ж, друзі, з поверненням до світу Demon's Souls. І почнемо з моїх оновлень. По-перше, ви можете замітити, що в мене з'явився от такий от щит. Ми його знайшли десь у локації кузня, якщо не помиляюся з попереднього ролику. І він у мене впав відразу до сховища, тому зараз вам його демонструю. Як бачите, цей щит набагато прочніший буде. У нього 300 життя, порівняно з 220, який у мене був. Ну і плюс фізична атака у нього трішки більше, хоча щитом бити це ще те збочення. І пробиття менше. Ну, тобто показник більше і пробивати мене будуть менше, скажімо так. О, це перше. А по-друге, у мене з'явилося от таке ось кільце. Кільце збереження, яке зменшує рівень здоров'я у формі душі. Точніше, зменшує втрату від рівня здоров'я. І тепер, якщо раніше у мене було у формі душі 50% життя, тепер у мене його порядку 70%. Так, і почнемо проходження цієї частини з того, що я взяв от такий от лук, а іншого в мене й нема. Закупився стрілами. Як бачите, я трішки підфармив травичку, щоб було чим відновлюватися, то це без неї нікуди прям. І мій рівень душі вже аж на 25-му. Так, і я хочу що зробити? Правильно, я хочу піти завалити червоного дракона. Коли я бігав по цій першій локації, скажімо, зустрічав багато різних таких нюансів, які я пропускав. По-перше, ось якщо зараз покажу, де я знайшов кільце збереження. Швиденько розберемося з хлопцями, щоб вони мені тут не маячили. Так. О, ще травички трішки позбираємо. О, до речі, випадати почало нормально так інгредієнтів різних. Тому що я зробив що? Правильно, я качнув трішки удачі. Уже в мене пошук предметів 48. О, це такий непоганий показник, як на мене. Початковий, зрозуміле діло, але що маємо, те маємо. І так, я знайшов кільце ось тут. Ось тут, ось тут, ось тут. Воно було валялося у цього друга. О, диви, біжить, уже біжить. А! На тобі. Ось тут воно валялося. Щоб сюди попасти, мені прийшлося піднятися аж на гору. І там в один із проходів, які є при перших проходженнях пропустив. Ви там проходите і спускаєтесь сюди донизу, зможете відкрити прохід і забрати кільце. Ось так. А зараз підемо, швиденько знайдемо, де там наш червоний дракон. Ого. Так, з всякими слизнюками в цій локації розібралися.
і погнали далі. Так, перша зустріч з драконом, здається, буде на мосту. Але чи на цьому, чи на наступному, я не пам'ятаю. А, судячи з усього, він тут буде. Да, все, вже летить, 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 мій дракончик. Давай, підлітай. Так от. Підпалив тут все. Нам потрібно добігти до тої башні. Бачите, той красень там сидить. Не один, їх аж два там. Ти що мені на вухо своїм полум'ям дихаєш? Так. Там ще третій красень стоїть на сходинках, бачите? От туди нам потрібно зараз. Побігли, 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 побігли. Сподіваюся, встигну і мене нічого не спепелить. Да, я добіг. Супер. Так. Піднімаємось нагору. Ось так от розбираємось з першим нашим недругом. А, все, ще другий є. Ну, давай, йди сюди. Оп. Оп. Що там наші снайпери стоять? Вже ціляться в мене, так? Ага, я знав, що ти так зробиш. Так, з ними ми розібралися. І ось наш дракон літає, да? Ну що ж, беремо. А як його взяти сьогодні? Отак. Да, тепер я лучник із щитом на спині. Бачите, в мене 179 стріл. Подивимось, скільки мені потрібно буде для вбивства цього дракона. Трішки прицілимося. Натягуємо лук. Сподіваюся, з першого разу попаду. Не попав. Поняв. Давай трохи отак от будемо інакше дивитися. Такі спускаються. Єее, 11! 11! Ого, то це я тут надовго буду. Ну, що маємо, те маємо. Інші стріли маємо, нема. 10. А можна хоча б 11? Ладно. Що маємо, те маємо. Ну, знову 11. Ну, це вже краще. Я думаю, тут буде повний запис всіх моїх пострілів, тому... О, 13 було, здається. Тому, якщо хтось не хоче дивитися всі вистріли, перемотуйте на хвилину, яку я укажу десь тут на екрані.
Що ж, друзі, а життя дракона вже добігає до кінця. І це дуже добре, тому що я вже навіть трішки втомився розстріляти. І бачите, там вже, ну, менше 5% залишилось, тому ще до 10 стріл, я думаю, і можемо отримати з нього дроп. А. Уже отримали дроп. Так. Так. І що ми отримали? Де там моя нагорода? Мала душа вогняної чешуї. От так от. Ну, щоб її... І ще й десь порядку 7 тисяч душ ми отримали. От така от нагорода нас чекала за цього дракона. А тепер підемо ще, трішки побігаємо, і мені цікаво зайти на місце, де дракони спали. Там був синій і червоний. Синього, скільки я розумію, пізніше я побачу. А от червоний мені зараз уже не буде заважати. Блін, а тут хлопців чимало тоді. Треба було спочатку, може, зробити, щоб він тут пропалив їх всіх. Ну, добре. Будемо йти потрішку звалити всіх потроху. Зато весь дроп мій тепер. Так. Поїхали. Ух ти, шипастий щит якийсь ми отримали. Так, це вже цікаво навіть. Що там за щит такий? Ого, вимоги, у нього 14 ловкості потрібно. Вага менша, пробиття трішки буде мені болючіше. Але він чисто виграє тим, що він легший. Ага, і він від колючих ударів, я так розумію. Ну, цікаво, цікаво, непогано. Що тут ще цікаво, ми можемо вибити з цих хлопців? Ану, давайте. Ого, диви, як біжать, біжать, біжать. Паровозиком. Раз, мінус три. Ні, мінус два. Так. Трішки травки у хранилище моє. Так, що тут ще можна було цікавого підібрати? Так, а тут уже хлопці стріляються. Мінус два. А, я думаю, я його вже вбив. Живуча скотиняка така. О, так стоп, там ще з нього щось випало. Травка — це добре. Так. Не, тобі нічого. Так, куди? Давай сюди. От так. Ще трішки травки. Мені здається, я на цьому мосту не все був підібрав навіть. Я перший раз пробігав. А, ні, стоп, я тоді цей мост взагалі не пробігав, тому що я... Ні, чи пробігав? Я ж якусь частину моста однозначно пройшов був по нижній частині. Я не вибив, що робить. О! На, мінус один. Той вже біжить, да? На трапі. На тобі. Ще отакого тут. А, забирай, забирай, дроп, давай. О, так, що ти там в сторінку забився?
Так, з тобою розібралися, ще й цього завалимо вже. Прийшов валити всіх, то потрішку вже завалю. О, метальні ножі, нехай буде. Так, і я повернуся назад, тому що мені цікаво ще підняти дроп, який у гнізда з драконами. Але, стоп. А як ти від... А, я тих не бив. Ха, я ж думав, вони відновилися. Хоча, стоп. А, я з першої башні бив. Ну, добре. Так. Побігли. Зараз уже використаю меч, повернуся в Нексус. Заюзаю душі. Тому що я однозначно зараз здохну не один раз, поки буду забирати те, що лежить біля червоного дракона. Ой, біля синього дракона. Червоного уже там нема. Ось так от. Так. Напевно, відремонтуємося трішки. Так, готово. І де там кого тратити душі? Так, що я хочу? Трішки життя. Підвищимо. Так. 2-300 душ залишилось, да? А якщо я заюзаю цю душу? А її як заюзати то? А я її зараз не можу заюзати. От так от. Так, ну щоб уже точно використати якомога більше душ і не втратити. Так, одної мало. Давай таку. 400 теж мало. Що, давай вже таку 800, 3700, скільки мені треба для покращення. Чотири 900? Ого, дорого. А мене хоч вистачить зараз душа, ну подивимось. Так, 4700 і оцю звичайно на 200. Є, вистачає, супер. Так. Подивимось, що у нас тут. І що ще в такого качати? Може вже сили до 20-ки добити? Буде 20-ка, буде трішки більше урону. Ну, нехай буде. Супер. Піднялися. Наступний у нас 30-й рівень. Стоп. 29-й. Ех. Так. І куди мені треба? Та не будь не мені на вухо. Так, ми повертаємось до місця смерті нашого слизнюка, самого великого. І далі з цього місця доганяємося до гнізда драконів. Так, я оце задумався, а теж
Перший раз я драконів побачив, був в гнізді. А їхнє гніздо де? Правильно, я не пам'ятаю де. Здається, воно не тут. Тут я вже їх зустрічаю, виходить. А до цього я їх бачив в іншому місці. Прийдеться повернутися назад. Так, підемо в цю вежу спочатку, в праву сторону від боса. Якщо не помиляюся, десь з цієї сторони були, заходили. Розберемося трішки зі слізнюками цими. Їх тут декілька штучок. І проберемося до гнізда нашого дракона, уже єдиного слідного, по ідеї. Я сумніваюся, що червоний буде відроджуватись кожен раз. Так, нам ще вище треба. Не поспішаючи, падати далеко. На двох розділюйте урон. Так, ще трішки вище потрібно. Опа, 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 біжить, біжить з палкою, підходи якийсь. Ти дивись, що творить. Звідки виліз? Що творити таке? Мені прям самому захотілося б таке, таку зброю то. Але ні, я з мечем. Ну, хилянемось, щоб уже не здохнути випадково. Що це було? Не достав трішки, да? І таке буває. Так, куди нам тут? О. Ах ти скотиняка. Ах ти. Ви що творить, а? Так, поки біг, уже 500 душ назбирав. Це теж непогано. Ну і ще трішки травки в хранилище моє. Хай там буде, не пропаде. Колись заберу звідти. Так. Так, як дракона вже нема, цих хлопців мені треба просто перебити. Та ви що? Дикий, де вони вилізли? Не попав. А я попав. Так, я знову не попав. Боже, це ще що в пакані? Ай-яй-яй-яй-яй, тихо, я тут розмахався тут. Тобі на всі отримайте в мене. Так, два удара мінус три тіла. Оце мені подобається. Ха, хотів мене сокири своє рубанути, а нітушки. Так, десь у нас тут було гніздо. Плюс-мінус я вже орієнтуюся тут. Оп, ще два хлопці. Всі помахали, всі промазали. Ти теж ще й бомбочки промазав, ти диви який.
Ай! Одного пробив, другого не пробив. Ну таке теж буває. Да, ось воно. Тут прохід до нашого гнізда. Так. Ха, ні одного дракона. Оце мені подобається. Іду лут позбираю чи що. Може синій не повернеться скоро. Та-да-та-да, халява. Ого. 5 хорошої травички випало. Душа прославлена. Ще. Ой, мені таке подобається. Кільце великої сили. О, оце вже супер. Ого, супротиво полум'ю. Щит пурпурного полум'я. Оце мені надропало тут. Прикольно. Недаремно повернувся і трішки підзбирав. Зараз відійдемо в трішки безпечну зону. До речі, а може тут ще щось є цікаве? Що тут просто гніздо драконів і все? А раптом тут ще щось було? О, такий я був правий. Ха-ха. Знайшов заначку. Так. Осколок обеліску. Це ще що таке? Так, ну вниз нам пригати точно не потрібно. Так, ну а там ми вже все пройшли, пробігли, якщо не помиляюся. А ні, стоп, це ж наш прохід ось далі якраз. Ой, а то вже ж пороблять ці лабіринти, заплутатися можна. Так, зайдемо в безпечну зону і подивимося, що ми там назбирали щойно. Тигидик, тигидик. Трішки добіг. Так, ну що ж, давайте дивитися. Так. Ну це в мене було. Було. Щось я не зрозумів. А де? А, ось. Нарешті. Кільце великої сили. Кільце належить комусь там. Та-та-та. Збільшує максимальну вагу спорядження мого. Так. Тобто я можу з цим кільцем носити щит і великий тяжкий меч. Ну це непогано. Далі. Так. Ну понятно. Кільце полум'я підвищує супротив полум'ю. Тут наче все зрозуміло. Ну і ці два кільця, які в мене були. Так, стоп, там ще щось мені випадало. Зброні нічого, стріли, зрозуміло, щит. О, щит, да. А ну що за щит? Так, вимоги побільші тут, а навіть чим мого. Ого, вогняний урон 90% ріже. Ну це непогано вже. Вага, звичайно, на 2 більше, чим цього. І життя щита набагато менше. Але тут такової фізичної атаки він не дає. А хто ж його носити може то? Так, великий щит, старий щит. Дуже тяжкий, чудово захищає від вогню. Так, його історія невідома нам, да? Ну, що маємо, те маємо. Поки що я зі своїм стальним щитом буду, він мені якось більше заходить, поки що. Так, все, більш нічого новенького я ж не знайшов. Осколки то понятно. Щити, до речі, по стрілах. Нам для вбивства червоного дракона було потрібно всього лише... якщо в мене було 179, декілька разів я промахнувся. Ну, порядку 110-115 стріл мені було необхідно для вбивства червоного дракона. Ось така от історія. Тому хто захоче на самому початку гри вбити цього дракона, раджу запастися стрілами, як я це зробив. Штук 150 вам точно потрібно буде. Ну, як бачите, нагорода варта того. Новий щит, трішки душ. І ми отримали таку от малу вогняну душу. Ось таку малу душу
Тут. І ми отримали ось таку малу душу вогняної чешуї, з якою я поки що не знаю, що робити. Використати її не можна, може десь потім пригодиться в майбутньому. Так, тому ставте вподобайку, якщо вам сподобалось вбивство цього червоного дракона. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на канал. Буду вдячний за це. Ставте вподобайку. І зустрінемось в наступних роликах проходження гри Demon's Souls. Всім до зустрічі!